У нас в гостях політолог Микола Давидюк. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Нинішня ніч, вибухи в кількох регіонах, і на Заході, і на Сході. Оця криваві гроші. От що має бути, статися, щоб компанії іноземні, їм було соромно просто працювати і в Росії, і співпрацювати з Росією? Тотальний глобальний бойкот. Те, що роблять українці по всьому світу, те, що українці роблять зі всіма компаніями, які були перечислені в вашому сюжеті, потрібно максимально виводити їх. Бойкот насправді придумали сотні років тому проти колонізаторських компаній Заходу на ринках Африки, Латинської Америки. Вони таким чином протестували. Тобто це не інструмент, який ми придумали, це інструмент, який придумали в світі. І він працює, його треба використовувати. Але треба дійсно певні санкційні списки, щоб цим західним компаніям важко було знаходитися на західних ринках. Їх треба поставити перед умовами вибору, щоб вони вибирали або Захід, або Росія. Тому що Росія 140 мільйонів, половина з яких алкоголіки. Давайте теж говорити чесно, це не люди з купівельною спроможністю. Це просто люди, які купують водку Путінку за 3 рубля і все. Їх там Юнілівер, Менделес, Хьюго Бос, їх вже не цікавить. Реально це 2-3 міста. Це Пітер, це Москва. А якщо порівняти купівельну спроможність цих двох міст і держави Україна, то ми вийдемо плюс-мінус на однакові цифри. Тому їм треба казати, да, виходьте звідти, але не тікайте, не розтворюйтесь в повітрі, заходьте на українські ринки. Є компанії, які залишались там, але не були представлені тут. І частина з них переходила і відкривалась тут. Ну, от, є дуже класні кейси, коли виходили, для прикладу, Нісан, який вийшов з ринку Росії, втратив порядка мільярда доларів. Але тим не менше він не злякався, не програв, він почав інвестувати в інші ринки, розвиватися, і він знову ж таки виходить на свої прибутки. Тому Україні треба показати цим компаніям і тут, і за кордоном, особливо за кордоном, демонструвати, що сплата податків – це вбивства, це школи знищені. Аналогічна історія ми робили проти Філіпс, які сказали, ми залишаємося тут, щоб допомагати дітям, російським дітям. Окей, продають бритви. Ну, які діти, де ці бритви? Телевізори, продають пилососи. Ну, типу, які діти? І от, але в той же день, коли вони роблять цю заяву, на Донбасі російські ракети знищують школу. От ось цим дітям допоможіть. Чого ви говорите про якихось ефемерних російських дітей, в яких все нормально, яким ракети не прилітають, а ви нічого для нас не робите? Аналогічна історія про продуктові мережі, Ашан, Метро. Решта компаній, які там залишаються, тому що їм здається, що це вигідно. Але ці харчі, вони всі в крові. Через те, що сплачуючи сотні мільйонів доларів податки, а сумарно це мільярди доларів, ви фінансуєте дрони-шахеди, російські калібри, ви фінансуєте їхні ці С-300 і багато інших. І це все на ваших руках. І ми можемо показати, Хьюго Бос не вперше в такій історії. Хьюго Бос був заборонений після Другої світової війни. Люфтганза була заборонена після Другої світової війни. І ці бренди десятками років страждали, не маючи ні виробництва, ні маючи ні змоги продаватися. Коко Шанель не пускали до Франції, тільки після прохання Черчилля її пустили, і вона запустила. У нас прям ефір суцільна реклама, мені здається. Давайте до форматів бойкоту. От ви проводили теж акції і запускали це в соцмережі, так, протестуючи. Мені цікавий фідбек, зворотній зв'язок, що ви отримали, і саме на Заході, от яка реакція була у користувачів соцмереж? Соціальні мережі просто дико це підтримують, нам допомагають, і ми робили і там Pernod Ricard, і Unilever, і Metro, і Ашан, і Філіпс, який я згадував, і багато інших, і цей австрійський банк Райфайзен. Тобто, Захід підтримує нас. Якщо говорити про населення, от просто максимально сильно. Більше того, Pernod Ricard після цих акцій, в них там ще їздив такий автомобільчик з великим екраном, який це все показував. Щодня робили розсилки з Ukraine Solidarity Project, які в Лондоні нам допомагають Україні. Ну, от, і вони зробили цей ще бусик з великим екраном, який кожен день навколо їхнього офісу їздив і показував, що роблять російські ракети. Писали їм дуже багато мейлів. Я отримав мейли потім від керівництва, що, мовляв, керівник каже, я поселив у себе вдома
двох українців. І я кажу, супер, я дуже радий, що ви маєте змогу поселити двох українців, але тут десятки мільйонів людей залишаються без житла. Говорю, приїжджайте сюди, поїдемо разом, я вам покажу Херсон, я вам покажу Салтівку, я вам покажу, в якому стані Миколаїв. Можливо, ви захочете купити ще мільйони квадратів іншої нерухомості, щоб інших поселити. Говорю, тому що російські ракети прилітають щодня. І треба віддати належне, ця компанія зупинила продажі на російському ринку. Тобто є успішні кейси, коли суспільний тиск, бо знову ж таки, вони ж теж живуть всі в соціальних мережах, вони це бачать, і коли ця мільйонна хвиля їх починає тиснути, вони розуміють, що треба все-таки звертати лапку. Ну, знову ж таки, для них це не топ-глобальні прибутки. Ну, можливо, для алкогольних компаній так, тому що Росія спивающаяся країна. Але, типу, якщо говорити про інші, вони можуть це компенсувати за рахунок Європи, Штатів, Латинської Америки, Азії. Тобто, для чого вам ця фашистська держава, ці криваві гроші, які можуть заморозити всі ваші гроші? Тобто, сьогодні стати посібником тероризму, стати посібником екстремізму дуже легко, працюючи на ринках Росії. Нам треба нашими юристами дотиснути на глобальному рівні визнання сплати податків в Росії виключно як прямий тероризм і підтримка тероризму. Ну, в сім'ї Усама Бен Ладена теж був бізнес будівельний, але, типу, ми чогось не знаємо назви цього бізнесу, і ми не знаємо інші сервіси, які в них були, тому що це тероризм, і це було фінансування тероризму, і це все якраз таки схлопнулось. Аналогічна історія повинна бути тут. Ну і треба все-таки з однієї сторони це соціально-суспільний бойкот, з іншої сторони політики, дипломати повинні говорити з їхніми лідерами, дотискати ці країни, щоб вони виходили. Тому що ми бачимо, що, знаєте, колись казали, я думаю, всі пам'ятають наші глядачі, коли казали, ну як могли допустити в 20 столітті Соловки. Ну, весь світ же ж бачив, що в Радянському Союзі це все відбувається. Але зараз відбувається гірше. 21 століття. Великі бренди, які говорять, ну, наприклад, подивіться, там, Лакоста, да, вони говорять, ми за спорт. І ти приїжджаєш в Херсон, і ти бачиш знищені школи і дитячі майданчики. Ти просто хочеш наліпити рекламу цієї Лакости туди, типу, і сказати, друзі, ви точно за спорт? Ви вбиваєте дітей. І ось це, мені здається, це переосмислення повинно прийти до них, ми їм повинні показати їхнє реальне обличчя, от, і вивести з російського ринку. Ми любимо ці бренди, підтримуємо, але не тоді, коли вони фінансують ракети, які летять потім на наші голови. Зацікавила ця ідея, і мені здається, цей інструмент найефективніший, це визнати сплату податків посібництвом тероризму. А на якому рівні? Що треба зробити, щоб це довести до кінця? І чи піде Захід на це? Ну, дивіться, Заходу дуже важко, тому що це ж обрізається свої кошти, і не всі хочуть, але, знову ж таки, ну, от, що ми дивимося, то ми намагаємося десь в Європі цілитись, наприклад, розуміємо, що там провладна партія не буде витягувати свої найбільші компанії, ну, намагаємося десь кооперуватися там з опозиційною партією, і оці кажуть, от, дивіться, там, Кабмін не хоче виводити, там ще, тобто, є хитрощі, це такі вже політичні нюанси, я б не сильно хотів їх публічно говорити. Секрети не розкриваємо, звісно. Так, тому що ми ще цими інструментами точно будемо користуватися, але все рівно це зернятко до зернятка, воно дає своє. Єдине, що в нас нема часу, тому що кожна ніч – це смерть, от там, Луцьк сьогодні, 3 людини, Львів. Харків ми бачимо кожен день прильоти, ми бачимо по Херсону прильоти, по Миколаїв, Одеса, як зараз страждає. Знову ж таки, дивно дивитися. Ну, теж я просто не розумію, як люди, які створюють оцю божественну рекламу допомоги, добра, порятунку, я не знаю, там, життя, тіла, шкіри, типу, всі ж ці бренди, вони такі дуже перфектні, а потім, коли доходить до справи, до грошей, і ти кажеш, оце чорне, це фашизм, це вбивці. Для чого ви? Ви заплатили кошти. Ви їх обслуговуєте, ви їм платите, а потім знімаєте рекламу, що там це значить райська насолода. Це фарисейство. Ну от, і от якраз таки ми теж в комунікації з цими брендами кажемо, приїжджайте до нас. Давайте, от ви говорите суперправильні Україну речі. Не всі бренди. Приїжджайте, хай приїжджають. А чого? Фінансувати війну то готові, а приїжджати сюди ні. І є насправді кейси, от ви говорите. Тут нам дуже легко говорити аргументами в минулому багато таких речей. Навіть в минулому році французька компанія цементна, яка була присутня на африканських ринках і на країни, які управляли з диктатурами, типу, ця компанія була визнана як така, що фінансувала режими, і потім вона зазнала глобальних санкцій. Тому ці питання треба піднімати, треба нашим юристам, дипломатам
нашим політикам. Тобто це брати на озброєння. Не треба боятися, бо теж багато хто з політики каже, ну це посваритися з великими брендами. Дивіться, війна все спише. Для нас зараз важливо не думати, що в нас буде завтра. У нас завтра може не бути країни. Якщо ми можемо нанести ворогу ущерб, забравши мільярди доларів податків, ми повинні це зробити. Ми з цими брендами потім помиримося. Повірте, наш ринок буде більш привабливий, ніж російський після війни. Наші 40 мільйонів будуть багатші, ніж їхні 140. Ось це завдання. І тоді цей бренд, який орієнтується виключно на гроші і на ринки збуту, прийде сюди. І ми їх залучимо сюди за рахунок того, що тут буде краще і вести бізнес, і продавати, і заробляти. Але зараз потрібно бути жорсткими. Тому що ми не можемо бути добрими до тих брендів, які платять за нашу смерть. Ну, тобто, це проста математика. Ми можемо бути жорсткими. Світ теж жорстко вводить чергові пакети санкцій, а Росія і партнери її в західних країнах, в тому числі, вони знаходять шляхи для обходу. І от ви ознайомилися з журналістським розслідуванням «Каспійські схеми», як через Каспій в тіньові порти заходять іранські судна, вантажні. І от все це відбувається. І Росія отримує підсанкційну продукцію. Як цьому протистояти? Дивіться, насправді, от аналізував ці 11 пакетів, здавалось би, ну, просто гора документів, все продумано. Але реального інструменту політико-дипломатичної деокупації Криму і Донбасу вони не дають. Реального знищення російської економіки, щоб вона згнила просто за рік-два, вони не дають. Згадайте, що говорили західні політики там в 14-му. Ми наклали пакет санкцій. Слухайте, 8 років пройшло. Що з цього пакету санкцій? Зараз є ті ж, яким пакетом по півтора. Теж нічого. Ну, наприклад, якщо ще ми говоримо про там Каспі і Кавказькі країни, я думаю, що дуже скоро може бути, що в них буде аналогічні історії, які в російських портах. Щось загориться, щось все. Тобто ось ця невидима бавовна, вона теж допомагає, вона така підсанкційна бавовна, вона теж буде допомагати. Тому що якщо Захід не буде діяти, будуть з'являтися невідомі патріоти на території Росії або підконтрольних їй держав, ну, от, які просто будуть знищувати ці ланцюги поставок. Ну і найголовніше, зрозуміло, що це не наші методи, і ми так не працюємо, а те, що з'являється, це випадковість. Але треба дійсно Заходу показати, що ці інструменти працюють проти нього в тому числі. Ну, от, і вони ті, хто... Захід зараз жаліється. Дивіться, світова інфляція, ми всі страждаємо, зарплати не ростуть, ціни піднімаються, економіка в стагнації. Окей, якби ви за півтора року допомогли нам знищити російську економіку, ви повернулися в старі прибутки. Ви повернулися в ріст економіки, в маленьку однозначну інфляцію, тому що зараз всіх двозначна. Ну, от, і у вас би все було нормально. Але ви цього не хочете самі. Тому ви самі за це страждаєте і платите. Ну і останнє за Іран. Поставки Ірана через Кавказ – це ще ж поставки з Другої світової війни. Так якраз таки Радянський Союз намагався обходити блокаду фашистами. І це якраз дуже-дуже часто використовувалось тоді. От. Ну, бачите, росіяни не дуже розумні використовують старі схеми. Тому ми це розуміємо, і ми тут повинні теж діяти. Я більш ніж бачу, що все-таки і компанії, які їхні вносяться, і, типу, зрив цих логістичних поставок, але треба більше. Тому що деякі маленькі кавказькі країни наростили там свій експорт в Росію в 2000 разів товарів, яких вони не те, що ніколи не продавали, вони не виробляли їх, а дуже часто і не бачили. Ну, коли там мільйони айфонів ведуться там по 10 айфонів на людину, ну, хотів би я побачити. Чи, наприклад, ну, айфони, окей, це ще одна історія, а пилососи, з яких просто дістають чіпи, а решту викидають на сміття просто для того, щоб ці чіпи вставляти в ракети. Це ще теж питання до цих країн. Друзі, а у вас все нормально? Ну, ви, типу, клялися нам в пострадянському минулому, що всі браття, значить, всі дружні, ми нічого не можемо зробити Росії, а самі стрижете гроші. На чіпах, які теж стають ракетами. Тому що Росія ж не виробляє нічого інтелектуальнішого, ніж там лапті, да? Тобто, вона ці чіпи повинна закупляти. Кавказькі країни, Мальдіви зараз стали, теж один з найбільших продавців чіпів або чіпів містких товарів – Мальдіви. Тобто, здавалось би, де Мальдіви, ну, але вони вирішують, що їм далеко, їм точно не прилетить, вони починають якраз таки цим промишляти. До них можна застосувати теж до цих країн, які от такі посередники, санкції? Ну, ми заборонимо в'їзд наших депутатів, і це буде мільйони доларів, які не доїдуть до них. І це. Ну, зрозуміло, що треба, але ж є країни, які
Що це за санкції? Як їх обмежити? Тобто, ну, це там низка островів, які, ну, обмежені в цілому природою. Крім цієї природи і гарного сонця, там же нічого немає. Їх кокоси обмежують. Тобто, всі країни можуть бути використані Росією? Росія шукає таких лузерів, да, просто, щоб робити своїми цими торгово-логістичними прокладками. Так, треба шукати інструменти, але треба з ними говорити, треба їм показувати. Знову ж таки, нам треба більш активно себе там поводити. В тому числі проти цих урядів, через політичний активізм, через дипломатичні історії. Тобто показати, друзі, ось що ви підтримуєте. От робити їм там рекламні кампанії і ставити їх в ці незручні пози, в яких вони точно не хочуть бути. Тобто Мальдіви, тобто ми можемо їх теж рекламувати в світі, що Мальдіви – це не країна, де райський відпочинок. Мальдіви – це країна, яка підтримує Росію, фашистську державу. Ну, дивіться, перше, російський флот олігархів, їхні яхти, вони ж зараз оформлені, пришвартовані там. Чіпи заїжджають. Росіяни всі підсанкційні, там відпочивають, нікому нічого не відбувається. Ну, тобто це країна, яка підіграє Третьому рейху. Тобто, до речі, а можуть стати лузерами, перетворитися на лузерів оці російські олігархи, які там підсанкційні відпочивають, до яких доєдналися Фрідман і Авен? Ну, вони в Лондоні, олігархи. В них же ж там домашні арешти, вони ж з браслетами ходять. Сполучені Штати внесли їх в список підсанкційних. Що це для них означає? Ну, це заморозка активів, це якраз таки... Мальдівів не буде вже? Ну, можливо, але не дуже довго. Знову ж таки, це теж небезпечні речі. Для них це круто, для нас, тому що зараз тепер під сумнів стоять всі активи, які тут знаходяться. І це добре. От, але не вони ж одні повинні бути. Ми теж повинні... А що з Абрамовичем? Теж гаманець. Що з Дерипаскою? Теж гаманець. Це чисто гаманці Путіна. Це от те, що навколо нього, з чим вони, до речі, судилися в Лондоні. Там була авторка, і, до речі, вона в Київ приїжджала нещодавно, яка написала книжку, що вони гаманці Путіна. Вони неї почали в суд подавати. Ну от зараз нехай їй платять роялті через те, що вони програли. Світові організації, які борються з корупцією, відмиванням грошей, визнають їх людьми Путіна і визнають їх гаманцями Путіна. Ну, для нас це позитив, але за півтора роки ми мали б зробити більше. Ну, слухайте, коли кажуть, ми здобули 30 мільйонів гривень, де це булші, це ніщо. Вони повинні платити за нашу зброю, вони повинні платити за дрони, вони повинні бути джерелом найбільшого Рамштайну. Російські олігархи тут і в світі. Тому що якщо ми їх не змусимо платити, а як ми їхні гроші заберемо в Швейцарії? А як ми їхні гроші заберемо в Дубаї? Як ми їхні гроші будемо забирати по інших офшорних гаванях, якщо ми тут їх не забрали? Ну, швейцарці нам вже ж не один раз сказали, слухайте, ви в себе ці гроші не забрали, чого ви від нас хочете? Ви хочете самі бути хорошими, а ми щоб виглядали, типу, як небезпечна фінансова гавань, тому, ну, нам треба показувати приклад. І це якраз те, що Штати вже вносять, це вже все остання червона лінія. Після цього вже не можна сидіти і мовчати, і видавати, що да, це не російський бізнес. Знаєте, цей бізнес родом з Галичини, а цей бізнес родом з Харківщини, а це не російський олігарх. Він народився в Запоріжжі, а цей народився в Одесі, а той в Бердичеві, да, там, а той ще десь. Стоп, але, типу, це путінські гаманці. По всіх документах, по всіх офшорах вони працюють на Путіна, сплачують податки. Дивіться, по Дерипасці. Його компанія, це батальйон «Сокол», набирала через свої компанії. Тобто він своїх співробітників робить солдатами, які йдуть вбивати в нас. Але і всі його заводи, всі його інвестиції, в тому числі на харківського олігарха, недоторкання. Та ви що, як же ж можна штронути Дерипаску? Ну ви ж розумієте, це ж така історія. Треба їх всіх давити, поки українці не видавлять російський тут бізнес, вони далі будуть фінансувати. Але це теж зв'язано. Західні компанії, з яких ми починали, вони дивляться, кажуть, так, а чого в них все добре? Ви хочете, щоб ми страждали на гроші, а в росіян все добре в Україні. Тому чи добре в росіян, в самій Росії, тих простих, не тих, які на Мальдівах? Ціна на них все рівно. Люди, які не довчилися в школі, які не розрізняють чорний і білий, вони заслуговують страждати в майбутньому. Тому, але що... все ж таки пропоную перерватися, подивитися сюжет. Да, він такий маркерний. Поки у Кремлі витрачають мільярди на війну в Україні, простим росіянам жити стало гірше. Не вистачає банально на харчі та ліки. І про це вже не соромляться говорити навіть пропагандистські ЗМІ. Відкрито розказує, що росіяни продають нагороди за будівництво Кримського мосту. Владислав Політ розкаже більше. 2018 рік, 4 роки після незаконної анексії Росією українського Криму. Країна-агресорка урочисто відкриває недобудований міст через Керченську протоку. Споруда фактично сполучила територію РФ із окупованим українським півостровом. В марті 2016 року ми погружали першу сваю.
Ми хоч і бодро відчитувалися, але все одно було страшно. Та страх і невпевненість перебив пафос під час відкриття. А також типові гасла російської пропаганди, мовляв, побудувати таке більше освіті не зможе ніхто. Одним словом, аналогів нет, як і зазвичай у Росії. Куди ж без цього було й урочисте нагородження тих, хто будував незаконний Кримський міст. Мало хто вірив в це, але це стало можливим благодаря вам. Аж раптом флагман російського мостобудування дав тріщину. Та ще й не один раз. Як наслідок, уже вкотре перекритий міст із затори з автомобілів. Водночас, саме після останньої бавовни на Кримському мосту, російські ЗМІ почали розповсюджувати негативні для кремлівського режиму новини. Мовляв, росіяни розпродають путінські нагороди за будівництво мосту. Відповідних оголошень безліч на інтернет-майданчиках. Росіяни, які продають медалі від Путіна, пояснили свій вчинок. Тюменець заради трактора продає медаль, якою його нагородив Путін. Просто потрібні гроші. Нагороди почали продавати. Причина єдина. В людей банально не вистачає грошей на життя. Як зазначили в Росзмі, нагороджені й продають путінські медалі, щоб закрити борги, купити ліки, а дехто навіть трактор. Тож, попри гучне відкриття Керченського мосту та витрачених на нього близько 4 мільярдів доларів, із відзнаками будівельники прощаються легко. Хочу на здоров'я витратити, на лікування. Важка фінансова ситуація, просто потрібні гроші, щоб закрити борги. Та просто не бачу сенсу її зберігати. Не вистачає на життя. Треба більше. Тюменець вирішив, що на зароблені від продажу кошти зможе придбати свою давню мрію – трактор. Ціни на такі медалі від 10 тисяч до мільйона рублів. Щоправда, їхні власники в коментарях для російських видань зізнаються. Купляти їхні лоти ніхто не поспішає. Тож поки режим країни-агресорки зводив мости за мільярди, штампував медальки на десятки мільйонів рублів, а нині витрачає величезні суми на пропаганду та війну, все більше росіян, які так тішилися відкриттю того ж таки Кримського мосту, живуть у злиднях. Кожен сьомий за межею бідності, та й навіть не можуть скористатися своєю в лапках гордістю мостом, бо ж там то бавовна, то задимленість. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Нагадую, гість сьогодні в нашій студії політолог Микола Давидюк. Отже, продовжимо тепер про ситуацію економічну в Росії. Наскільки їх вистачить? І наскільки от серйозними є сигнальними ті новини про рубль, зокрема, який впав на найнижчий показник? І від повномасштабного вторгнення самі ж російські, називаємо їх журналістами, так званими. А вони пишуть їх про те... немає. Тільки корочки осталось. Так, тому я так обережно. Що чверть від своєї вартості він втратив і входить у... 9 серпня було сказано, що він входить в трійку найгірших валют. От наскільки їх вистачить, наскільки це показник рубль? Поки що це не критична історія. Поки що вони ще можуть жартувати. Путін же ж казав, що якщо піде інфляція, то буде більше рублів. Типу, зрозуміло, що росіяни так примітивно сприймають деякі економічні показники. Да, буде дійсно більше рублів, так приблизно так само багато, як в Радянському Союзі, тільки з них нічого не можна буде купити. От якщо ми дійсно з'єднаємо цю інфляцію і девальвацію рубля і накладемо на вихід великих західних компаній, і Росія сама нічого не буде виробляти, станок буде працювати, рублів буде багато, але ти нічого за них не купиш. Тобто, зрозуміло, цей сценарій пізнього Радянського Союзу. Але поки що, навіть 100 – це круто, це символічна цифра для них, нехай звикають. Але от коли ми доведемо його до 200, ось це тоді вже будуть якісь економічні показники. Поки що вони... Як доведемо? Великими катастрофами, техногенними на російській території, знищенням їхньої економіки, санкцій і знищенням їхнього флоту, переграванням них на зовнішніх ринках, в тому числі зернового коридору, і багато чого іншого. Тобто ми ж все рівно працюємо по всіх фронтах, і економічний, і політичний, як би зараз там не жартували з цього слова, да, але все рівно ідуть і санкційні історії, і дипломатичні, тобто все рівно максимально комплексне знищення ворога. Чим гірше ним, тим краще нам. Тому
в цьому напрямку треба працювати. Поки що я скажу, що 100 – це не критично. Набіуліна ще зараз може витрачати мільйони доларів, що вона насправді робить. В Європі вона наймає лідерів думок, так званих російських лібералів, які ходять з журналістами, п'ють каву, які ходять з політиками і п'ють дороге шампанське, і кажуть, Набіуліна, вона не з Путіна, вона не фашистка, вона просто не може втікти. І ти бачиш, там рубль росте, Набіуліна екстрено зібрала там всіх експертів, Набіуліна то-то-то. Ну, вона типова фашистка. Знаєте, в Франко і в Гітлера була така історія, група політиків, які називались бункерні. Тобто це найближче оточення, яке сидить, значить, біля цього головного фашиста. От Набіуліна одна з таких. Тобто вона не йде з цього корабля. Вона зараз мільйони доларів тратить на ці замовні статті в західній пресі, там рекламні викупає, там ще. Але вона хоче показати, що вона начебто не з Гітлером, не з Путіним. От вона це... Але ні, вона частина цього. І вона не підігрує Заходу. Якби вона, наприклад, була там завербована Бернсом, да, чи Муром британським, ну, от, тоді б вона б дійсно обвалила цей рубль, і ми б красиво якраз таки в святку... А може вона в процесі? Ну, щось надто затягнуто. Це Набіуліна, типу, ні. Зрозуміло, що вона працює на Путіна, вона працює на режим, а вона доларовий мільярдер, типу, зрозуміло, що в неї все прекрасно, вона заробила гроші ці виключно на корупції, тому і тікає, ну це так само, як Сімоня. Ну куди їй тікати? Її там і кормлять, і поять, і все але ж в Росії чи Собчачка є... так само. Ну це ж вся історія, це ж не вся Росія, це свита. Ці люди, їх же ж все одно меншість. Середній клас в Росії. Дивіться, Росія – це така країна… Він відчуває, що жити стає гірше. Росія – це великий динозавр, де маленький мозок, і оця вся тушка, вона дуже тупа і примітивна. Ну, слухайте, їх захвачували, навіть, ну, це росіяни говорять, що це там диктатура, захват чужими країнами, і це, можливо, навіть потім буде повторити вже китайськими руками. Але грузин управляв Росією, ну, здавалось би, українці два рази управляли Росією, да? Здавалось би, якщо взяти не Радянський Союз, а взяти взагалі там європейські сім'ї управляли Росією. Але знаєте, що найгірше і найпарадоксальніше? Коли зовнішні люди управляють Росією, вона живе краще, ніж коли їхні оці покидьки управляють ними. Наше завдання – просто знищити цей політичний режим як такий. Хай краще там буде розруха, ніж те, що зараз несеться, тому що воно воює проти нас. А зсередини може бути супротив? Може. Христо Грозєв в своїй статті, ну не статті, це інтерв'ю було, Financial Times сказав, що або вб'ють Пригожина, або Пригожин піде на новий круг з новим переворотом. Зрозуміло, що наші, я думаю, що наші спецслужби і збройні сили якраз таки інвестують, знову ж таки, оці центри, які не контролює Росія, там, від Шебякіна, закінчуючи там Білгородщиною. Ну, от аналогічна історія з державними військовими переворотами. Так, це можливо. Цікаво, до речі, чому не знищили? Тому що пророкували, що і логічним було те, що Путін, назвавши його зрадником, держави знищать. А чого не знищили? Ну, по-перше, Путін слабкий. Путін не може коханців цієї Кабаєвої знищити, а тут цілого Пригожина. Тобто тут ще ж треба постаратися, а роки вже не ті. Друге, я думаю, що тут велика проблема. CNN писала вчора буквально, що Путін користується саме офшорами Пригожина. Вони крадуть разом на його системі офшорів. Та, а друге, він розуміє, що вже народилося десятки менших Пригожинів. І цей може каналізувати їх. Ну, от, бо, тому що ті будуть взагалі безконтрольні. Ну і найголовніше, Пригожин не один, тобто і Патрушев, і багато інших. Це все система, яка навколо Путіна, і він сам частина цієї системи. Ну, от, я думаю, що для нас взагалі золотий час від сьогоднішнього дня до березня не допустити Путіна до виборів, якраз таки знищити цей його виборчий цикл, не дати 6 років легітимності. Ну, от, тому що частина європейських країн може відколотись від нас. Тому для нас ось цей час дуже важливий, щоб якраз таки будь-якими силами, будь-якими методами, інструментами змістити його із влади. Це було б взагалі ідеальна історія для нас. А цього буде достатньо? Тому що, наприклад, коли намагалися знищити Гітлера, то планували так, щоб знищити всю верхівку. А ви кажете, зараз Пригожин, якщо лишиться Патрушев, це ж не зміниться до України ставлення? Ну, дивіться, я думаю, що, знову ж таки, це вже таке велике моделювання. І це, до речі, одне з завдань України, от, наприклад, Мюнхенська конференція, яка була півроку тому, найбільше питання Заходу було, коли українці приїжджали і казали, слухайте, ну давайте там демонтуємо Росію. Вони кажуть, який план після Росії і без Росії. От японці зараз скоро планують конференцію Post-Russian World, типу, от вже світ після Росії. Є пострадянський світ, да? Тобто ми знаємо, що нічого не сталося. Боялися, так. Нормально, типу, розділили цю ядерну зброю і всі довольні, всі щасливі. Так само нам треба дати ось цей план умовного Кісінджера, да? Типу, якогось
відомого глобального політолога, який дасть цю історію, скаже, ось буде ось так. І давайте це імплементуємо, і це буде план України. Так, це можливо, це важко, до цього треба йти, але мені здається, Україна з 2014 року, а особливо ось ці півтора року, коли Збройні Сили просто знищують і витирають ноги об Російську Федерацію, це якраз таки вже більше, ніж половина шляху. Ну і найголовніше, насправді, якщо почитати аналітиків, особливо, які працювали на розвідки, типу Фрідмана, але не того, під який під санкціями, то він говорить, він ще в 2008-му у своїй книжці там «Світ в наступні 100 років», він писав, що буде війна в 20-30-х роках між Росією і Україною. Будуть воювати дронами, кількість жертв буде менше, ніж в 20-му столітті. От, І чим там закінчилося? І дуже цікаво, до речі, Росія потім не згадується. От, і Україна, він якраз піднімає лінію Хантінгтона, яка нас розділяла, типу, там, проросійське, проукраїнське населення, вона якраз з'єднується, і все нормально. До речі, Фрідман зараз теж по деяких плітках деяких політиків західних, от, він навіть брав участь в оце створенні конструкції ось цього допомоги об'єднання Global South навколо України, і от якраз теж його інтелект допомагає десь шукати це рішення. І а нам Росія треба... може бути поглинута Китаєм? Ну, я не думаю, що Заходу це не вигідно, щоб вся Росія була поглинута. Тоді Китай стане супервеликим і суперпотужним. Це теж невигідно нашим друзям і союзникам. Ну, частинку можна віддати. Скажімо так, те, що було віджато під час опіумних воєн, коли Росія була типу смотрящим над цією війною, те, що віддали там порядка мільйона квадратних кілометрів, ось це було б круто віддати Китаю, щоб Китай це... Зараз Китай, до речі, теж втягується в ці переговори як інструмент натиснути на Росію, вивести війська. Тому зрозуміло, що нам треба малювати ось ця карта Буданова, яка була, да, типу, як вона там по-різному. Вона може бути такою, вона може бути іншою. Можливо, це буде карта Залужного, да? Можливо, в нього своє бачення, як він бачить, та, як він бачить розподіл Росії, це теж цікаво. Ну, от, але, типу, все рівно ми всі на це працюємо. І наше завдання – знищувати тих, хто хоче знищити нас. І це писав Клаузевіц, якраз таки, це в всіх європейських доктринах, всіх армій. Це класика і політики, і класика військової справи. Знищувати свого ворога і наносити йому максимальний ущерб і урон. Тобто ми це робимо, і політичному, військовому, в економічному. Тобто це наше завдання. І знову ж таки виростає зараз ціле покоління дітей, які зараз підуть 1 вересня в школу, які будуть сидіти в сховищах. Вони будуть розуміти, що їхнє завдання не просто будувати успішну країну, а робити, щоб вона була захищена. Щоб вона була... Безпечна, щоб в ній була. Безпечна. А це якраз таки в тому числі через дестабілізацію Росії. Хто там буде, дивіться, нам все рівно. Наше завдання їм як державі нав'язати ці умови. Ну, слухайте, є собаки, які ходять з намордником. Ну, їх не можна випускати на вулицю. Є країни, яким треба теж одягати намордник. Можливо, в них треба забрати, там це буде ядерна кастрація. Це теж, бо до Росії зараз, ну я не хочу ображати собак, це насправді як реалізувати красиві тварини. Кастрацію? Але, дивіться, знайдуть. Знайдуть як? Ну якщо знайшли для трьох республік України, Казахстану, це забрали ядерну зброю. Це ви маєте зброю на увазі після розпаду? Це може бути і зараз. Дивіться, є дуже багато різних сценаріїв того, як працювати з Росією. Захід боїться навіть, що буде удар ядерний, тому не дають, наприклад, ракети дальності 500 кілометрів. Захід молодець, він грає дуже часто слабкого, але дивіться, от є, наприклад, в Улан-Удэ, по-моєму, там найбільше сховище законсервованих танків. От не на минулому тижні в західній пресі було там 10 тисяч танків, зараз 2500. Ну, тобто, Захід каже, ми нічого не знаємо, ми слабкі-слабкі, ми Росії боїмося, і вже там 2/3 танків немає. А те, що залишилось, знову ж непригодне. Метали вкрали, двигуни вкрали, половина віржі. Але, типу, цей запас знищили. Якщо ми говоримо про технології, Росія казала, що вона буде королем і володарем півночі. Там великі поклади газу, нафти, багато чого іншого. Технології забрали, заморозили. Росія каже, без нашого газу, нафти Європа замерзне, не виживе. Все, це все позабирали. Тобто Захід тихою сапою перемалує Росію. Росія, те, з чого ми починали, що Росія тупа і примітивна держава. І їх варять, як цю жабу, постійно підвищуючи градус води, і вона закипає. Так само воно дійде до ядерної зброї. Знову ж таки, якщо Путін наважиться на удар навіть тактичний, чи там провокацію на Запорізькій атомній станції, це теж буде один з прецедентів ядерного роззброєння. Дивіться, щоб закрити цю тему. Рішення двох. От є, знаєш, там G20, G7, G2.
Китай і Сполучені Штати. От вони вдвоєм сядуть і вони вирішать, що робити це. Україна може бути консультантом і порадником для обох і казати, як що куди. Але насправді ці дві країни можуть вирішити. Китай вже злиться, що Росія постійно погрожує ядерною зброєю. Їм це не подобається. Ну, слухайте, 1,5 мільярда людей, які працюють третє покоління, щоб вирватися з тотальної бідності. Заради чого? Щоб потім всіх покрила ядерна зима, тому що Путін напився з Медведєвим і вирішили, що в них нічого не виходить, і вони вирішили знищити планету. Китай цього не хоче. Він розуміє відповідальність ядерної зброї, тому Китай може перейти. І найголовніше, Китай пам'ятає минуле століття, коли російські війська по 500 000 стояли на кордоні з Китаєм. І постійно погрожували. Ви ж думаєте, Китай це забув? Ні, вони теж будуть мстити. Тому наше завдання теж збирати всіх ворогів нашого ворога і об'єднати велику українську проукраїнську коаліцію. До речі, чи не є загрозою те, що зараз всі гроші в Росії кидають на оборонку? І оборонний комплекс розвивається, не будемо приховувати. Вони гнучкі стають, вони вчаться. Це не ті, що були 24 лютого, навіть в тактичних діях. А чи не стане це загрозою, коли вона озброїться дійсно для Китаю? І от цей холодок в їхніх стосунках, це, я так розумію, що це не дипломатія. Це дійсно в них погіршилися стосунки. Ну, скажімо так, вони вже точно не такі, які були до війни, коли Сі заявляв, що у них безгранична співпраця. Зараз вже Китай поглядає на Росію як на неадекватного сусіда. Вони вже чітко сказали, що Росія в їхніх відносинах номер два. Тобто це не паритетність, хоча в 90-х роках Росія була номер один і пострадянський Союз. То зараз вони вже точно від цього відійшли. Ну і Китай все більше дивиться на Росію як на розходний матеріал, як топливо для росту своєї економіки. Ось це їхнє відношення до Росії. Поки що немає. Були спроби там через Північну Корею робити реекспорт зброї через Казахстан. Типу, ви віддайте старе радянське, ми вам нове. Ну, але це не пішло в великих масштабах. І Україна, і Штати це все присікали, підрізали, і Британія. І взагалі колективний захід. І дивіться, в Китаї дуже проста формула. 50% торгівлі Штати, 30% Європейський Союз і 20% весь світ включає оцю велику тушку Росії. 20% весь світ. І якщо Захід буде блокувати Китай, торгівля, ну, про яке говорити перше місце в світі, якщо тебе блокують 70% твоїх ринків. Тому, зрозуміло, їм треба рахуватися з думкою Заходу, ну і України в тому числі, як частини цього великого колективного Заходу. Тому десь ця, скажімо, позиція трошки міняється. Вона не радикально змінилася, не кардинально. Але все рівно, ну і Китай це теж не та країна, яка приймає швидкі спонтанні рішення. Пане Миколо, я б з вами ще говорила і говорила, тому що завжди цікаво і інформативно, але, на жаль, Час сплинув. Я дякую, що ви сьогодні були у нас. Дякую. До зустрічі. Це був Микола Давидюк, політолог.